Восьмирічна Мілена Присяжна показує вміст нового наплічника, який їй подарували працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Жосити, пластилін, класки, стаканчик. Її батько Ігор старшим сином отримали ще й пральну машину. Чоловік розповідає, виховує трьох дітей сам, без дружини. Ходимо на роботу. Діти з бабусі лишаються. Так, ходимо до школи, збираємося. За його словами, цього року зібрати трьох дітей до школи дорого для сімейного бюджету. На трьох мене обійшлося 19 тисяч. До зимі і до школи, і рюкзаки, все повністю. Портфелі, шкільне приладдя та подарунки на вибір – побутова техніка чи спальне або навчальне місце для школяра – отримали перед навчальним роком 600 родин Хмельниччини від благодійного фонду «Карітас Хмельницький», розповідає волонтерка фонду Марія Гринишин. В рамках акції «Шкільний портфелик» ми привезли дітям шкільні портфелі та приладдя, приблизно суму на 600 гривень. Також до шкільних портфеликів додаються цукерки, солодощі та техніка відповідно до проєктів, яких вони були залучені. Ця зустріч відбувалася на подвір'ї навчального закладу Гвардійського. У Гвардійському працівники благодійного фонду «Карітас» зібрали 12 родин із самого Гвардійського та деяких навколишніх сіл. Це ті родини, які перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду і діти, з яких відвідують цей навчальний заклад. Психологиня фонду Олеся Кузенко розповідає, родини взяли під соціальний супровід на рік. Влаштовують їм раз на тиждень зустрічі з психологами, соціологами, медиками, юристами. Це один із дитячих проєктів, називається він «Міцна сім'я для кожної дитини». В цей проєкт входять багатодітні сім'ї, сім'ї, які виховує дітей або батько, або мати. За її словами, таких сімей майже сотня, дітей в них 230. Ми працюємо не тільки з дітками, але й з батьками. Для батьків відбуваються регулярно батьківські клуби, де обговорюються різні важливі питання. І це як зустрічі з соціальними працівниками, зустрічі з психологом проєкту, а також ми організовуємо їм зустрічі із медичним персоналом, із юристом, із поліцією дуже часто зустрічаємося. Друга зустріч відбувалася в селі Немичинці біля навчального закладу. Мати шістьох дітей Леся каже, погодилася на соціальний супровід фонду. Помагає, так. Тітка трьох своїх племінників Юлія Загоровська каже, її сестра, їхня мати, займається домашнім господарством, тому з дітьми на зустріч прийшла вона. Каже, зібрати дітей до школи дорого, тому подарунки доречні. На одну дитину приблизно, якщо це старший клас, то приблизно десь 2-3 тисячі. Ще плюс канцеляри. Олеся Кузенко каже, акцію «Шкільний портфелик» фонд започаткував 15 років тому і планує продовжувати надалі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.